Їх там нет, але вони там є. Росія і надалі приховує факти загибелі своїх військовиків на сході України. За інформацією української розвідки, неподалік окупованої Горлівки на міні підірвалися троє російських диверсантів. Тіла кадрових військовиків перевдягнули в цивільне та залишили в лісосмузі неподалік лінії зіткнення. У такий спосіб, кажуть розвідники, окупаційне командування позбавляє сім'ї загиблих російських військовиків матеріальної допомоги.